Ігор Одинець. Ігор, ти тут? Так, звичайно, Володя, привіт. Ігор, вручаю тобі мікрофон, 5 хвилин, поїхали. Добре, окей. Ну що ж, всім привіт. Мене звуть Ігор, компанія StrongHSD. Та я спочатку зробив презентацію дуже великою, але потім я усвідомив, що це 5 хвилин. І в наш теперішній час це, ну, велика розтрата по часу розказувати про себе. Та, про вакансії, про компанію, та, в нас є чим похвалитися, але про це не сьогодні, окей? Якщо комусь буде цікаво, можна написати мені в чат Півораку, я там є, там мене можна знайти в джобсах, в рандомі, в дженералі, багато де. А зараз, якщо можна, я хотів би пошарити екран і трошечки пройтись по презентації. Та, з 25 слайдів лишилося трошки менше, і тому поїхали. Так, зараз секундочку. І так, в ці нелегкі часи справа в тому, що дуже багато хто задає багато питань відносно того, як нас оцінюють, як взагалі відбувається рекрутинг. І тому ми будемо про це зараз трошечки говорити. В форматі от 5 хвилин. Та? Ну що, почнемо. Це про мене, я думаю, що потім в Півораку можна буде пошарити саму презентацію, ви почитаєте. Зараз на цьому залишатись не буду, просто Ігор і питання. Тобто, погнали далі. Рекрутинг – це не HR. Тут, здається, все зрозуміло. Кому не зрозуміло, давайте розберу. Рекрутери – це люди, які, в принципі, з вами коннектяться, це люди, які надають інформацію, які вас провадять взагалі по процесу рекрутингу. HR – це купа всього іншого. Одне включає, ну, рекрутинг включає HR, ну, HR включає рекрутинг, але загалом може бути окремим і незалежним. Добре, поїхали далі. Як виглядає рекрутинг? За старих часів це виглядало як така хороша воронка, та, тобто там переглянуті резюме, сорси, все зібрали в одну, якби, базу, потім далі відспівбесідували, потім відспівбесідували технічні інтерв'юери, далі customer interview або manager interview offer, все. Та? З правого боку ви зможете знайти, як це все відбувається в компанії Google для порівняння, тобто там явно складніша схема, але вона є. Окей, пігнали далі, 5 хвилин, я пам'ятаю. Та. Чому я повертаюся до доктора Ісаака Адізіса? По тій простій причині, що можна сказати, що він один з тих перших, хто заснував взагалі оцінку персоналу. Та, зараз існує інститут його імені, який, в принципі, займається проблемами і питаннями менеджменту, ефективністю і ще купою-купою всього. Та, це його система, тобто тут 4, якби, кубіка, які ви потім побачите, в що виродилися. Система жива, і вона досі існує. В 88-му році пан Ісаак написав окрему систему, як живе компанія. Тобто компанія проживає за свій час різні етапи, і відповідно змінюється система оцінки і взагалі того персоналу, який компанії потрібен. В кращі часи це працює так, в гірші часи це може працювати по-іншому. Але кожна компанія, в залежності від свого статусу, росту і загалом того, як вона себе почуває, збирає різних людей. Як тільки компанія стартує, там більше потрібні, скажімо, інтерпренери, ну, тобто підприємливі люди, які зможуть драйвити весь процес. Чим більше компанія зростає, тим більше їй потрібен менеджмент, тобто кістяк, на якому буде далі будуватися команда, і менеджмент, на якому, в принципі, на який можна буде оглядуватися, з'явиться система менторингу, тобто будуть зростати нові кадри. Потім наступає момент золотої пори, і потім йде закат, коли воно починає переходити більше в бюрократію, в галеру, ну, тобто в купу-купу документації і так далі. Окей? Я розумію, у мене 5 хвилин, я буду старатися далі, я не знаю, чи я зможу говорити швидше, але я буду старатися. Окей? Та, я бачу, та. Популярна зараз система оцінки, Team Composition і так далі, називається DISC. Та, по суті, якщо порівняти праву і ліву систему, тобто ми маємо DISC і ми маємо систему Адізіса, та, вони дуже подібні. Та, тільки система Адізіса – це родом з 70-х, а система DISC зараз, яка, ну, вона родом з 2000-х. Тобто за стільки років можна сказати, що людство майже не помінялося. Та, все, далі ті ж самі цінності.
Тепер як оцінюємо ми? Швидко, прозоро і дуже просто. Та? Є проста моделька. Та? Ми оцінюємо відносно грошей, відносно хардскілів, відносно софтскілів. І є ще такий понижаючий фактор, як англійська мова. Та? Тобто треба розуміти, хороша англійська, можна на щось претендувати. Гірша англійська, важче це все йде. Окей? Маю надію, що всім зрозуміло. Якщо щось не зрозуміло, можна окремо писати в чаті. Та? Відносно хардскілів, там є дуже багато різних методів. Скіл-матриці, зірочки компетенцій. Народ дуже багато всього понапридумував, але в основному оцінюємо та, наскільки технічно люди розуміють, про що вони говорять. Софт-скіли – залежності від компаній. Хтось вибирає компетенції, хтось вибирає диск, хтось вибирає профайлінг, бачив вже соціоніку, бачив купу різного всякого. Підемо далі? Ух! Я бачу, що мій час впливає значно швидше, ніж я встигаю. Як бачить цей процес кандидат? Та? Зрозуміло, отримує інформацію, відправляє резюме, проходить етап оцінки, ба-бам, хайрінг. Дай Бог, щоб воно так працювало. В реальності часом воно буває набагато складніше, буває запутаніше, буває, поки дочекаєшся фідбеку від кандидата, чи готовий він прийняти той офер, чи преофер. Поки пройде збір всіх фідбеків від технічних інтерв'єрів, це теж буває боль. Тобто кейсів буває справді багато різних. Але в ідеалі кандидат бачиться так. Я побачив вакансію, відправив резюме, пройшов оцінку, отримав офер. Ідеальний процес. Йдемо далі. Але зрозуміло, як і в кожного процесу є відмови. Чому взагалі відхилюють резюме і часто відхилюють? Як не дивно, тут є чітка кореляція з тим, що перше знайомство, як правило, відбувається через резюме. Тобто рекрутер бачить резюме, в нього є секунд 15-20 на те, щоб його оцінити. Сподобалось по цьому резюме, окей, далі процесами, тобто що там з хардскілами, що там по очікуваннях по зарплаті, що там з англійською. Не сподобалось резюме, вибачте, написали ви два слова там, не знаю, про проєкт, над яким працювали 15 років. Ну, камон. Тобто резюме є важливим, але воно не є квиточком вам на співбесіду. Якщо рекрутер толковий, він вже зібрав фідбеки, подивився на «я бачу, вже 6-та хвилина, я не встигаю». Окей, добре, постараюся ще пришвидшитися. І так, співбесіда. До чого готуватися? Зрозуміти, що в кожної компанії є свої стандарти. Так же само, як від технічної співбесіди буває, що доводиться шарити свій екран, так само буває, що ви сидите і сидить 3 інтерв'юера. Це все стрес. Тобто кожен раз потрібно контролювати, що взагалі відбувається, як ми себе почуваємо і так далі. Щоб співбесіда була взагалі успішною, треба пам'ятати перше, ми отримуємо не те, що заслуговуємо, а те, про що можемо домовитися. Окей, пігнали далі. Наступне запитання. Що людина може зробити взагалі перед співбесідою? Вона може підготуватися, тобто знайти, що це за компанія, тобто прочитати собі, зрозуміти ті реквайменти. Якщо це, скажімо, рубіст, і в нього ще там стоїть в реквайментах, що йому треба AWS, клауди, не знаю, Kubernetes, він має розуміти, на що він підписується. Якщо це рубіст, а в нього там ще стоїть в описі вакансії, що ще Elixir, йому теж треба розуміти, що буде відбуватися. Окей? Добре, налаштувались, підготувались. Налаштуватися означає, що втримувати свій дзен. Тобто не так, як я зараз швидко розказую, а просто втримувати дзен, спокійно, розмірено, пам'ятати, що ви є професіоналом, пам'ятати, що якщо ви почнете панікувати, це нікому не допоможе. Ні вам, ні людям, які вас оцінюють. Окей? Давати вчасний фідбек. Отримали офер, сказали, ребят, все, кінець процесу, я не хочу вас стопати. Ну, це нормально, мені здається, що основне – це втримувати контакт і комунікація. Хороша комунікація взагалі залог здоров'я. Ну що, погнали далі. Питання, скарги, пропозиції. Я старався вкластись, чесно. Все можна написати в чаті, Володя, ти замутаний. Я все, я вже розмутаний, я забув кнопку нажимати. Супер. Дуже дякую за майже таймінг. В принципі, якби у нас є певні погрішності. Так, я думаю, що зараз це дуже актуально з пошуком роботи. Ринок зараз переповнений пропозиціями. Знайомі рекрутери пишуть, що прям от в чаті безкоштовно сеньорів зараз роздають, прям акції пішли вже, ну, такі часи. На жаль, так, ринок штурмить, але треба просто усвідомлювати, що все рівно є компанії, які не відмовляються, в яких є певні принципи, і шукати своє місце. Угу. Тим більше українська компанія «Ракета» хайрить зараз 5 Ruby on Rails девелоперів на бекенд, бо зараз доставки
їди, кур'єри зараз рухають економіку світу просто. Ну, в нас є медичний стартап, теж ми хайримо під нього. Тобто, камон, це гарячі теми. Я розумію, що туризм, там, ретейл багато постраждає під час цього всього, але немає варіантів. Якщо чимось може бути корисним, будь ласка, пишіть в чат, я є в півраці. В принципі, зараз пошарю, тобто по презентації є всі лінки на мене. Welcome. Якщо комусь треба допомогти підготувати резюме, підготуватися до співбесіди, ми постараємося час ресурси. Все, всім гарного вечора, я далі з вами. Дякую. То так непривично то онлайн робити, знаєте, бо то якось би все так. Треба десь сидіти то вдома, коротше, в тренінгах, знаєте, так не так прикольно, мені здається, але все рівно, як є. Добре, наступне до мікрофону. Виходить Who is on duty today? І Piece of Chalk, і London is the capital of Great Britain. А конкретно людина, яка не побоялася прийняти офер і релокейтитись в Лондон. Сергій, включай мікрофон. Привіт. Так, я Сергій. Дай я зашарю свій скрін. Так, дякую за можливість розказати про мій pet project і попіаритись. Мене звати Сергій Тятін, я фулстек-розробник. І останні півроку десь були такі досить тривожні для мене, оскільки я збирався переїжджати до Лондона і так і переїхав. Ну і цей весь стрес, нервування, він досить так не сприяє творчості, і я нічого не робив. І нарешті з нового року я в Лондоні, трохи розслабився вже і почав щось робити. Я повернувся до свого Лєрда. Мав доповідь, може ви знаєте, така мова програмування, на якій я намагаюся перевірити деякі свої ідеї. Вона має бути така проста, як HTML, і на ній можна робити все, що можна робити на імперативних мовах. Наразі я не роблю нових фіч, намагаюся зробити її більш такою, там є інтерфейс, і зробити той інтерфейс більш зручним для людей, аби було зрозуміло, що відбувається. І крім того, я придумав нові слова, аби пояснити, що це таке. Мабуть, я підготую презентацію і якось спробую це розказати. Також я за це ніби такий проєкт з мого життя, це творчість, це мені дуже подобається. Але я подумав, напевно, треба щось зробити там, де заробити грошей. І я заставив себе зробити гру. Трохи історії. Десь так багато років тому на однокласниках можна було заробляти гроші. Може, ви чули про такі компанії львівські? Мені Мобі, Нраво, вони на однокласниках заробили гроші, на іграх. Тобто однокласники дають трафік, ми віджимаємо з трафіка гроші. Я теж зробив гру для однокласників, свалка.мобі. Це такий Words with Friends, або Scrabble, або Erudit, там, де Збук почав складати слова. Він трохи приносить грошей, і десь 3 роки тому Facebook запустив Instant Games. І я подумав, а чому б мені не зробити то саме для Facebook і взяти в трафік Facebook і відтиснути з нього теж грошей? Тобто я взяв той самий бекенд, скопіпейстив нові рельси, додав IP-шку, React і зробив з того гру. Пройшов всі Facebook апруви і запустив. На жаль, трафіку там нема, і відтискати не дуже є що, але проєкт зроблений, і то був цікавий досвід. І хотів згадати про ще один свій проєкт. Зараз я працюю як бекенд-розробник, тобто в нас досить складний бекенд, і досить складні моделі, зв'язки, і ми використовуємо фактори переважно, аби створювати наші моделі в тестах. Це займає багато часу, і, звісно, у нас трохи людей в команді, ці фактори ще старі трохи, не відповідають тому, що є. І я подумав, а що, якщо би нам створити такий фреймворк, який би дозволяв створювати моделі якби в тому процесі, як от вони би створюються в аплікації. Таким чином тримати, мати моделі з даними, точно такими, як вони відтворюються зараз в реал-таймі десь на продакшені. І крім того, в Postgres зараз є transaction save point, ми можемо зберігати транзакцію в якихось моментах, відкочуватись до неї, відповідно, це по часі теж мало би бути швидко.
Ну, от такий ніби, наприклад, якщо б в нас був інтернет-магазин, і ми в тому інтернет-магазині мали би юзера, та, і він якийсь продукт хотів би купити, але той продукт перед тим створив менеджер, який зареєстрував свій аккаунт і створив. І от є така червона лінія, до якої в нас два сценарії однакові. Потім вони розходяться. Я взяв RSpec, до нього такі трохи опоковиряв, додав той алгоритм, і воно виглядає працюючим. Зараз в мене плани спробувати його продати в своїй компанії, аби ми його почали використовувати, і, можливо, це буде щось цікаве і корисне. Щось такого подібне пробував нагуглити, мені не вдалося. Якщо хтось знає щось подібне, то прошу мені розказати. І це, мабуть, все. Всім дякую. Класно. Коду не буде, з прикладу, подивитися, як воно виглядає. А от насправді там декілька рядків, воно таке дуже жахливе, бо там граф, я граф складаю в один секвенс, і то, напевно, скорше пізніше. Я сподіваюся, якщо мені буде то не вжити, я розкажу більш детально. Я щось, правда, не зрозумів, як від ідеї створити стартап, з якого можна зробити гроші, ми дійшли до того, щоб зробити RSpec Extension, на якому не можна зробити гроші. Щось пішло не так. Не можна. У мене ж є декілька демонетизацій. Ну, не декілька, одна, окей. Це насправді на диво такі проекти монетизуються. І я сам стикався, і якщо цікаво, можу розказати декілька історій, ну, з того, що я бачу, як воно монетизується. Окей, добре. Ну, монетизація опенсорсу — це окрема тема для розмови. Якось залишимо їх на повноцінні такі доповіді з пивом на півораті. Дякую дуже, Сергій. Як там в Лондоні? Все нормально? Як ситуація? Як королева? Як принц Чарльз себе? Як здоровечко принца Чарльза? Там вже поправся. Навіть прем'єр сьогодні краще себе почуває. Казав, але дивіться, на вихідних гарна погода. Навіть не думайте йти гуляти. Ну-ну-ну. Особливо ті, що з дітьми. Ну-ну-ну. Там. В Британії там дуже, там, типу, іменно тролінг такий, що там міністр охорони здоров'я навіть захворів на коронавірус. Так. І прем'єр, ніби перша людина в державі після коронавірусу, теж захворів. Добре. Я дякую дуже, що ти хоч вже далеко від нас, але ще залишаєшся з нами і пам'ятаєш про нас. Дуже дякую. Дякую. Наступного запрошую до мікрофона Андрія Яцишина. Андрій. Ясинишин, це я. Ясинишин, давай. Про що будеш розповідати? Насправді буду розповідати також про Лондон. Зараз я пошарю свій скрін. Ага. Ти теж з Лондона? Ти теж в Лондоні зараз живеш? Ні, але я буду розповідати про Лондон. Я по піджаку подумав, що ти в Лондоні живеш. Окей. Видно мій екран. Окей, okay. Це така звичка на конференц-дзвінках питатись, чи видно мій екран. Окей. В 2014 році була така певного роду криза, і перед тим також була також певного роду криза. Вона мене зачепила з дивних сторін. І одночасно я також є власником компанії, тому. Для мене це так подвійно веселі часи, і зі мною нещодавно сталася доволі цікава історія, яка якимось чином перейшла в opportunity. Ось, значить, я полетів в Лондон. Це було приблизно 6-го числа. Я поїхав туди до клієнта, насправді до декількох клієнтів. Ось, я прийшов в гості до одного з клієнтів, побув там на декількох мітингах, ми з ними поспілкувалися, і після цього мені клієнт, коли вже повернувся в Україну, сказав, слухай, а я там цей інфікований коронавірусом, може би ти хотів перевіритись. І я це намагався зробити декілька разів, це насправді не так просто. Зараз в Україні, здається, є швидкі тести, але на момент, коли я це намагався зробити, мені довелось викликати швидку 3 рази, і мене 2 рази просто казали, щоб я сидів вдома або телефонував своєму лікарю. Якщо у вас немає сімейного лікаря, є страхівка, і ви надієтесь на те, що вам не потрібен сімейний лікар, то цей був випадок тоді, коли мені потрібен був сімейний лікар. Коротше, мій сімейний лікар мені розповів, як можна викликати швидку, що треба телефонувати, казати, що ти умовно помираєш.
і що тобі надзвичайно погано, і тоді приїжджає швидка, вас беруть тести, ці тести працюють таким самим чином, як працюють тести на батьківство, тобто вони просто перевіряють секвенс. І ці тести займають офіційно від 5 до 6 днів. Ну, насправді, є швидкі тести, наскільки я знаю, зараз, в той момент, коли я був в інфекційній, то не було швидких тестів. Ну, і от ви лежите в інфекційній лікарні, і в цій лікарні ви знаходитесь 5 днів, і якби в своїй ізольованій кімнаті, і у вас є спільний коридор, спільний туалет, і це підлога там, це лава, і ви сидите в себе на ліжку, не виходите, бо боїтесь, що всі інші також інфіковані, і не дай Бог хтось кашляне. Ось, і ну, і ви чекаєте 5 днів, ви чекаєте, по великому рахунку ви нічого не можете, окрім цього просто нудного очікування робити. За цей час я написав Tetris, я викладаю в ОКУ початки веб-програмування, і в мене було завдання для студентів написати Tetris. І, власне, я не дочекався, поки вони це напишуть, і написав Tetris сам, і потім оцей весь час гаяв на те, що грав цей Tetris. Ось, я повернувся, виявилося, що в мене була якась там легенька пневмонія, і мені один з моїх клієнтів сказав: Андрій, мені здається, ти хіпохондрик. Я погуглив, що це означає, і ну, мені зараз також так здається, бо я перед тим, маючи страхівку, також часто бував на різних аналізах в лікарні. Ось. Але дивним чином це переросло в те, що до нас в компанії зайшов досить цікавий проект, який дозволяє виявити, наскільки... О, я вставив два однакові скріни. Цей проект дозволяє виявити, наскільки ймовірно ви можете бути заражені на коронавірус, і він перевіряє умовно, чи є у вас однакові координати з людьми, які мають підтверджені діагноз, і також, чи є у вас також якісь симптоми і алгоритм, який нам допомогла трошки описати Ірина Заєць, тому що вона суперкрута в алгоритмах. Алгоритм дозволяє виявити, умовно, на світлофорі показати, чи у вас є ймовірність, чи немає ймовірності. Зараз такі проекти виникають всюди. Це проект ми робимо для Німеччини, тобто для їхнього гаверменту, з підтримкою, здається, Швейцарії, і плануємо цей проект викотати в App Store або ж сьогодні вночі, або ж в понеділок. Ну, такі проекти, які з'являються на фоні кризових ситуацій, вони, як правило, повинні дуже швидко з'явитися. Ось. Ми та компанія, яка дивиться... Я цього починав, що я як власник компанії зараз дивлюсь на цю ситуацію, і для мене, мені дуже згадуються слова Хоровіца, він казав, що в кризових ситуаціях погані компанії помирають, хороші компанії виживають, а чудові компанії ростуть. І будь-яка криза – це opportunity. Ми дивимося саме на це як на opportunity. Нам повезло, тому що ми не працюємо з стагнуючими в цій ситуації індустріями, і ми якимось цікавим способом навіть ростемо. Ось, якщо б вам було цікаво попрацювати з нами, то звертайтесь трошки по піарі компанії. І закінчу свій бліц доповідь мемчиками, які за останній час мені сподобались. І оцей, і все. У мене все. Всім дякую. Дуже дякую, дуже стильна доповідь. Дякую. У нас, до речі, 69 людей якраз онлайн. Найс. Розкажи мені, будь ласка, тобто тепер, коротше, одним словом, можна в аплікації побачити, навіть якщо включаєш геолокацію на мобільній апці, то можна побачити, хто довкола тебе перехворів коронавірусом? Ні, вона насправді, вона приховує дані інших користувачів, вона анонімно показує, що в тебе є така ймовірність. Тобто перевіряється геолокація. Якщо ти більше 15 хвилин знаходився в одній локації з підтверджено інфікованими людьми, які завантажили в цю епку свої результати, свої діагнози від лікарів, тоді ця епка тобі показує там умовно жовтий колір. Але якщо при цьому в тебе є ще симптоми, то вона тобі покаже, що в тебе червоний колір, що ти міг
захворіти. Там насправді дуже багато комплікейшнів є, таких, що там оце може бути один будинок, але різні поверхи. Та це може бути також GPS дуже неточний, визначати найефективніше визначати відстань між пристроями за допомогою і бікона. Але він також не доволі, він не настільки точно працює, як би хотілося на iOS, але на Android працює краще. Ну і це якби наступна ітерація зробити це точнішим. Прямо зараз ця аплікація насправді це ну похибка жахлива. Там здається в межах 40 метрів. Угу. Скільки там GPS? Може бути її достав, здається. Розкажи, який технічний стек цього проекту цікаво. Так, це Mongo Stitch. Mongo Stitch на Mongo Atlas, тобто він є serverless. Здається, ця штука називається Backend as a Service. На фронтенді, тобто це Mongo, ну відповідно Mongo Stitch ви описуєте за допомогою JavaScript, тобто це умовно Node.js, і на фронтенді у нас React Native. Окей. Okay. Ну, в принципі, да, стек такий, щоб швиденько вийти в продакшн без всяких типу личних груп. Ну, у нас, власне, така і була ціль, бо клієнти дуже хочуть вийти на якнайшвидше, тому що конкуренція появляється кожного дня, і насправді, поки ми от з вами спілкуємося, я помітив, що в мій УКУ Slack прилетіли пропозиції від якоїсь компанії, в Дженли, про те, що вони хочуть розробити схожий аплікейшн, але який, власне, буде використовувати цей і бікон. Угу. Скажи, тут публіка ніяк не виймається. Ти сам робив цю презентацію? Так. Це зараз покажу, у мене це і в мене ось. Все чесно. Дуже стильово. Прям голови фотошопив, коротше, прикручуємо. Я не фотошопив, це, ну, це просто вони. Ну, ясно. Ясно. Угу. Так. Ну я навмисно робив, щоб воно насправді виглядає стильно, коли воно виглядає так. Непрофесійно, і мені здалося, що воно таке. Тут взагалі це окремо ноги, ось. І я ці окремо ноги так, знайшов одіяло. Класно. Це я розумію. А то я часто зазиваю людей бути спікерами на півроку, і одна з така топ-причин, чому не буду виступати, це про те, що я не вмію робити презентації. Тут, якби розумієте, правда така, що ніхто не вміє робити презентації. Ну, так. Добре, дуже дякую, успіху з аплікацією. Обов'язково дякую. В General канал, коли ця апка зарелізиться в продакшн, треба скачати, подивитися. Вона буде в Україні працювати? Я маю великий сумнів. Я думаю, що це буде лише Німеччина. Ну тоді не пінгуй General канал, якби толку. Добре, дуже дякую. Наступним передається слово нашому шановному Саші Бондару. Саша віднедавна, я знаю, почав вчити людей Go. Цікава зміна профайла. Я думаю, теж Саша розповість. Саша? Привіт. Привіт. Дякую за можливість розказати щось. Я без презентації буду, тому якщо можна екран звільнити мені. Дякую. У мене без презентації тема називається, вона буде філософська. Я такі теми більше люблю, особливо коли короткі. Називається «Про роботу в новому світі і віртуалізацію». І якби я зайду трошки здалеку, просто так означу ту ситуацію, яка зараз десь приблизно є. Ну, всі її знають, просто щоб була якась логіка в моїх словах. Тобто, ми перейшли в ремоут, є багато звільнень, чув тікет з всіх девелоперів звільнив. Я не знаю, немає підтвердження, але якби чув таку думку. І ми соціально дистанціонуємося, ми говоримо так от віддалено через екран. Відповідно, ми втрачаємо можливість персонально представляти себе, персонально говорити, і таким чином ми переходимо більше в віртуальний світ. І якщо ця спроба, так, якщо ця спроба, яка зараз є, вона, ну, перша, можна сказати, така, ймовірно, це перша просто спроба, і вона буде повторюватись. Тобто, якщо навіть ми там через місяць, через два вернемось до більш-менш якоїсь норми, то імовірність повторів таких сценаріїв є дуже велика. І якби тенденція теж от зрозуміла.
Ми, як програмісти, в основній своїй масі, ми діджиталізуємо чи там переводимо в онлайн бізнеси клієнтів. Але так виявляється, що перед нами тепер постає зовсім інша задача. Нам треба діджиталізувати себе. І нам треба самим переходити в віртуальний світ. І як-то в тих приказках, що там сапожник без сапог, чи є, може, якісь там аналоги такі, от, ми в деякій мірі стикаємося з ситуацією, де ми не знаємо, якби особливо, що робити, тому що ця створення, перехід в онлайн, він є достатньо таки складний. А для програмістів він є складний втричі. Відповідно, перед нами постає задача формування свого віртуального аватара. І, чим цей аватар характеризується? В принципі, от логічно, якщо так подивитись на це, то аватар – це то, як ми представлені в віртуальному світі. На даний момент віртуальний світ є таким, що це є соціальні мережі, це є онлайн-ком'юніті, це є медіа, це є ще, напевно, там цілий ряд, тобто це то, що є зараз, ймовірно, якісь інші будуть сфери з'являтись, де ми маємо представлення свого аватару, і ми маємо представлення цього аватару в різних вимірах. Тобто, і кожен з тих способів працює по-своєму, мається на увазі, там, що соцмережа, що медіа, що онлайн-ком'юніті, що там open-source ком'юніті, це зовсім різні штуки. Але наша задача, як програміста, значить, ще один момент, для чого нам, в принципі, той аватар потрібен, а він нам потрібен банально для того, щоб знаходити роботу. Тому що, як я сказав, багато звільнень, да? А кого тепер наймати? І як вибирати, в принципі, людей? А вибирати людей, ймовірно, ми будемо по цих аватарах. Понятно, що резюме, що якийсь там час працюють, тобто у нас інерція є достатньо таки довга, велика, вона все буде працювати. Ну, зрештою, все йде до все одно цифрової вибірки. Значить, я поділюсь, чим характеризується цей віртуальний аватар? Він характеризується тим, які його особливості. Щоб його сформувати, він потребує дуже багато енергії. Якщо хтось це пробував робити, а я знаю, що тут пробували і роблять, а хтось успішно дуже, а хтось по-своєму, хтось не дуже, а хтось, тобто, має якісь свої напрацювання, то скажу, що підтримка свого віртуального аватару займає дуже багато енергії, уваги, і вона потребує постійності. Не можна сформувати аватар, він висихає. Тобто, мається на увазі ваше представлення в мережі, воно висихає, увага тримається години, там, дні, колись там тиждень, там дні, зараз це вже години, і відповідно воно вимагає багато енергії, багато уваги. Більше того, формування цього аватару, воно також вимагає додаткових навичок. Ну, банально треба себе якимось чином представити, банально себе треба якимось чином реалізувати. І ті навички, вони починаючи від того, що це є зробити таку презентацію, як була в попереднього доповідача, да? Закінчуючи тим, що змонтувати відеоролик, або підібрати картинку, фотку, записати. Ну, тобто, от навиків з'являються більше, і це разом з тим, що нам ще й кодити треба. Тобто, це то, за що нам платять гроші. До чого я це все веду? Я це все веду до того, що якими ж способами це можна зробити? Як можна зробити стійкий аватар, щоб це було не дуже напряжно і якби підйомно? Тому що, знову ж таки, в деяких компаніях, да, над цим працюють цілі команди, які формують певний аватар компанії, і вони там прямо от валять там по графіку, там паблішинг-плани мають якісь. Да? І для нас це є задача, яку ми... Якщо, не знаю, вона дуже складна, дуже складна. Я тут прийшов до таких думок, що стійкий аватар можна сформувати тільки в одному випадку. Це дуже прості рекомендації, які звучать максимально просто,
але які у виконанні і в розумінні вони, напевно, найскладніші в світі, які тільки є. Тому що, щоб аватар був стійкий, щоб вас впізнавали, знали, щоб він був активний і щоб він жив, ви просто маєте бути, ну, треба просто стати собою. Тобто, чесним з собою, чесним з усіма навколо, і, відповідно, представляти свої напрацювання, ідеї, проекти, думки відкрито, просто і, якби, легко. Це веде до ще одного дуже цікавого висновку, що ми можемо займатися тільки тим, що ми любимо. Тому що в інакшому випадку ми не зможемо сформувати цей віртуальний аватар, відповідно, наші навики і наші, якби, наша потреба як спеціаліста, вона пропаде, вона висохне. Вона висохне з часом, і ми загубимося десь в там мегабайтах просто стрічок новин. Відповідно, ми можемо активно себе представляти в віртуальному світі тільки тоді, коли ми любимо те, що ми робимо. От. Тому тепер питання займання своєю улюбленою справою – це не то, щоб якийсь такий бенефіт чи ціль, це просто якби необхідність, тому що інакше ми видихаємося і залишаємося на обочині кіберпанку. Потім далі в такому віртуальному світі нашому теж є конкуренція. І тут теж треба виділятись. Як виділятись? Ну, знову ж таки, бути чесним і бути собою. Як це виходить? І от таким чином можна попробувати виділятись. Саме цікаве те, що способів виділення є мільйон. Напевно, знову банальна фраза, скільки є людей, стільки є спосіб, якби, представити себе в плані, як ви себе виражаєте. Але наважитись на це може бути трохи складно, тому що, ну, ми десь стараємося влізти в певні рамки. А от як тільки ми стараємося влізати в певні рамки, наш аватар стає сірим, некольоровим, і він стає сірим і некольоровим. Значить, де все-таки той аватар будувати і де його можна просувати? Тобто з точки зору роботи, то вже все, да? Мені ще 15 секунд. Значить, нас є спільноти, нас є платформи. Нам, як програмістам, треба перестати залежати від одного місця роботи, дивитись на роботу як на проекти, відповідно, участь в спільнотах, на платформах, в ком'юніті – це то, що вже актуальне не зараз, а там багато років. Просто зараз воно стало необхідним. Дякую за увагу. Про курс Go я не встиг. Дякую, Саша, дуже дякую. Дуже, дуже завольована реклама платформи Rintech. Чесно кажучи, ні. Ні. Я не мав це на увазі, але окей, добре, якщо сказати дуже-дуже завуальована, окей, підходить, може бути. Добре, дуже дякую. Я сподіваюся, я бажаю тобі успіху з твоїм проєктом GoLang, навчання для студентів і для школярів. Дуже цікаво, це прям дуже, ну, прям будемо чекати постів, звітів, це платформа. Я так розумію, ти на YouTube будеш відео викладати, правильно? Якщо ти мені досиш 30 секунд, я трошки розкажу. Ну, давай. Значить, навчання буде в Telegram-боті. Моя ідея – зібрати 1000 студентів. До речі, вже є 330. І щоб навчання було тільки, моя участь буде тільки в тому, що я буду вести лекції. А завдання, перевірку, оцінка один одного буде відбуватися автоматизовано в боті. Будуть знаходитись пари там, чи не пари, маленькі команди, і будуть оцінювати один одного. Ще одна цікава штука, що я буду вчити разом з студентами Go. Я його взагалі не знаю. І, ну, і в результаті я хотів би, щоб ми написали гру. Тобто задача не комунікувати зі студентами взагалі. Тобто тільки через бот, тільки через один канал, щоб я там приділяв цьому там досить небагато часу, поєднуючи це з основною роботою. Це така ідея, це такий от експериментальне навчання. Ну, так, може бути цікаво, я думаю.
Дуже цікаво буде слідкувати своїми успіхами. Бажаю тобі якби наснаги в тій непростій справі. Тисячі людей це цікаво, цікаво. Дякую дуже. Дякую. Ще раз. Наступною до мікрофону виходить дуже незвично для мене, оскільки ця людина багато років безкоштовно тратить свій особистий і робочий час на те, щоб Піворак жив та існував. І це не Аня Головченко, що саме важливо. Це дівчина, яка нам допомагала ще з організацією другого сезону наших курсів, і з третім сезоном наших курсів, і четвертим сезоном наших курсів, і всіма півораками, і так далі. І я запрошую до мікрофона нашу єдину і неповторну Софію Колісник. Привіт, дуже дякую за таке представлення, я ж зашарілася. Привіт, мене звати Софія, я, власне, є ком'юніті-менеджером спільноти Піворак, і сьогодні я б хотіла розповісти вам про те, як зберегти адекватність в умовах, коли ліжко, улюблена кав'ярня, робочий стіл, спортзал опинилися в межах однієї кімнати. А за межами цієї кімнати, в принципі, все горить і палає. Я не психотерапевт, але мене варто послухати, тому що я адепт здорового глузду, я думаю, що це основа основ, і я справді довгий час працювала з дому, тому я буду ділитися власними лайфхаками, як тільки зашарю скрін. Отже, до діла. Я не буду розповідати перед історією, я підозрюю, перед історією всі знають і всі розуміють, чому ми зараз працюємо з дому. Я б хотіла перейти відразу до суті. В тебе є робота, навколо дуже багато цікавих ресурсів для навчання, в тебе відразу поруч холодильник, ти можеш прокрастинувати, ходити в піжамці весь день, ти можеш займатися спортом, нікуди не виходячи, але є якась проблема, і проблема в тому, що ти вдома, і це все відбувається в межах однієї кімнати. Як в цьому всьому зберігати здоровий глузд? Порада номер один – потрібно мати план на день. А як би це просто не звучало, розписаний план на день – обов'язково там на завтрашній день, віддалі, на тиждень наперед, допомагає вам залишатися в рамках, розуміти, що вас за чим відбувається, і просто розпланувати свій день. Тобто, створюєте список. Я прокинулася, позаймалася йогою, поснідала, пішла на роботу, почистила зуби. У вас в плані має бути все максимально детально. Обов'язково додаєте туди прокрастинацію, обов'язково додаєте туди сон і особистий час. Я, в принципі, звикла до досить однакового плану на день, і мені комфортно, коли умови повторюються. Якщо вам хочеться щось змінитись, додайте в план на день нове хобі. Почніть вишивати хрестиком або замовте собі додому мольберт. Розбавте якось ваш план на день, але нове хобі обов'язково додавайте в план на день. Друга порада теж, вона абсолютно базова і досить зрозуміла для всіх. Ходіть в душ. Одягайтеся, чистіть зуби. Банально, але дуже важливо, тому що ще ніхто не працював продуктивно в піжамці. І ніхто не хоче перетворитися на одного з моїх улюблених персонажів з South Park'у. Наступна порада, яка працює особисто для мене, це у вас має бути окремо виділена робоча зона. А ця зона має бути в ідеалі, окремо від всіх, з ким ви можете контактувати, тобто від домашніх тварин, від членів сім'ї, але навіть якщо у вас вдома є лише один кухонний стіл, за яким ви можете працювати, поділіть його на дві частини. За однією частиною кухонного столу ви працюєте, за другою частиною ви п'єте каву. Також порада прекрасна, геніальна. Спорт ніхто не скасовував, і навіть вдома, будь ласка, займатися спортом. Справа на картинці ви бачите чудовий мозок і різні види фізичної активності, і те, як вони допомагають вашому мозку працювати продуктивніше. Не забувайте про фізичну активність. Знову ж, банально, важливо. Це може бути зарядка, це може бути йога, це може бути пробіжка, просідання з дитиною чи з котом. А ви навіть банально можете вийти і побігати по сходах в під'їзді. Тобто навіть в дуже обмежених умовах ви можете знайти для себе комфортні вправи і додати в своє щоденне життя хоча б трошки спорту. Work-life balance також ніхто не відміняв, і це те, чим є проблеми в багатьох моїх друзів і в мене навіть в повсякденному, буденному житті. А я просто зайвий раз нагадаю, що незалежно від важливості вашої роботи, дуже важливо розуміти, що вона нікуди не втече, що вам потрібно нормально харчуватися, нормально спати і відписувати на імейли в 4-й ранку – не найкраща ідея. Власне, ще поговоримо про навчання, про те, що дуже-дуже раптово у вашому житті появилося дуже багато безкоштовних ресурсів. І
там можна щось підівчити, і тут хтось викинув безкоштовні лекції. І це все таке круте, класне і прекрасне, що насправді немає розуміння, як розставити пріоритети. Тому ви вчитесь розставляти пріоритети і вирішуєте, що для вас зараз важливо. Особисто я зараз фокусуюсь на всьому, що буде корисно для моєї роботи в майбутньому, тому що, мені здається, в таких невизначених умовах краще вкладати, власне, в роботу. І як знайти час для всього? Я бачила там в Інстаграмі було це питаннячко. Ніяк. Знайти час на все у вас однозначно не вийде. Тому зрозумійте, що для вас важливо вивчити, що вам би хотілося вивчити. І якби вам сказали про той чи інший курс в січні, ви б на нього також зааплаїлись. Якщо ви на нього хочете аплаїтись тільки тому, що він зараз безкоштовний, він просто буде забирати ваш час. Ще одна дуже проста порада вже з учасниками нашого сьогоднішнього колу – це спілкування. Дуже важливо продовжувати спілкуватися. Спілкуйтеся з друзями в Зумі, спілкуйтеся в Скайпі з родиною, спілкуйтеся з бабусею в Вайбері, збирайтесь на воно з командою, як вам зручно. Головне – пам'ятати, що ви, будь-яка людина – це істота соціальна, тому момент спілкування ніхто не забирав. Але важливо не спілкуватися занадто багато, тому що раптом в календарі, я думаю, що в більшості, особливо в мене, появились кофі-тайми, фрайдей-дрінки, якісь ранкові морнінг-ті, і вам не обов'язково джойнитися на всі ці активності, тому що ви пам'ятаєте про work-life balance, ви вже вмієте розставляти пріоритети, у вас є графік, якого ви дотримуєтесь, і от саме от оцей кофі-тайм зараз вам не підходить. Вам не обов'язково джойнитися абсолютно на все. Плюс до всього, зараз, як ніколи, легко перестати спілкуватися з людьми і трошки від них віддалятися, тому що ви можете просто захлопнути ноут, вимкнути нотифікації і в принципі все. І головне, пам'ятайте, що у вас є ціла велика спільнота, у вас є півораг, і в будь-якій ситуації, яка б не відбувалася, ви не самі, ви завжди можете написати в чат, ви завжди можете поспілкуватися з будь-ким з нашої спільноти, і ми дуже-дуже сподіваємося, що найближчим часом все-таки побачимося вже в офлайні, а не тільки в Зумі. Дякую. Дякую, Софійка. Так, а ну, банда, ну, всі сердечка в чат скинули за таку прекрасну доповідь Софії. Так, я згідний з тобою. Це сидіння вдома, це просто шлях трафляє. Інтровертам класно, екстравертам це жахливо. Тепер всі помінялись місцями назад. Якби це випробування, я не знаю. Мене життя застало дуже швидко. Якби в мене вдома нічого не було готово. В мене тільки було крісло і диван. Нема ні стола, нічого вдома. І доводиться просто от виживати. Але нічого, я сподіваюся, скоро. Побільше, так. Побільше сердечок, більше сердечок. Більше сердечок. Тихо, скріншот, скріншот. Оп, оп. Треба не сердечка скидати, треба ці лапки рака скидати. А немає в емоджах лапки рака. Ми ще, не, треба буде відкрити їм pull request на GitHub, щоб додати піврак офіційно на набір емоджі. Sounds like a plan. Дякую ще раз, Софія. Та, згідно всім, що про що сказала, life-work balance, ми можемо все, просто ми не все хочемо. От і все. Наступним до мікрофону запрошується наш вельми шановний гість і один, мабуть, з найулюбленіших спікерів спільноти Співрак, бо ми його завжди дуже сильно і тепло чекаємо всі в гості, що він нам приїхав, розповів одну знову якусь суперзахопливу, суперексайтед доповідь про те, як там щось, коротше, собі люди мозок ламають, а ти не можеш розуміти взагалі, що відбувається. І з увагою та повагою пройду мікрофон Женя Пірогов. Всем привет. Женя, включайся. Я засеку время для себя тоже. Сразу, прежде чем я начну, пару комментариев. Во-первых, я волнуюсь, потому что у меня это первый раз такой большой созвон. Обычно сегодня у нас на работе был типа таунхолл, там 30 человек собирается. Мне кажется, я уже себя чувствую неуютно. Здесь почти больше 70, поэтому я как-то, мне как-то неуютно немного. Буду волноваться, но надеюсь, что все будет окей. Значит, второй комментарий. У меня за стеной живет пианистка, она может играть на пианино параллельно с моим докладом, поэтому будьте готовы. Так, поехали. Сейчас я шарю экран. Да, секунду. Так.
Значит, видно, да, картинку, надеюсь? Окей, отлично. Я буду говорить про компьютерные игры. Совсем немного тема эта оторвана от какой-то нашей повседневной реальности, но я в конце прокомментирую, в чем дело. Значит, карантин, все сидим дома, надо чем-то заниматься, свободное от работы время и переключаться конкретно. Две недели назад я играл в игру, которая изображена на картинке, называется она The Last of Us. Играл я на PlayStation, и там под конец игры был такой огромный коридор. В нем было много-много плохих, короче, врагов. Нужно было всех убить. Я потратил на... Ну, нужно было всех убить, и в конце коридора есть дверь, ты выходишь, и там почти уже конец игры. Я потратил на это 1.5 часа. Очень много сделал попыток, я играл на уровне сложности чуть-чуть выше среднего, чтобы какой-то был челлендж все-таки, надо было максимально сфокусировано быть в игре. И потратил 1.5 часа на это, чуть-чуть ближе вот к этому промежутку 1.5 часа, вот к концу. Я уже всех убил, смотрю, вижу эту дверь, бегу к ней, и тут из-за ящика выбегают 2 мужика, убивают меня, и я, короче... Очень сильно расстроился, пошел на балкон, подышал воздухом, вернулся, думаю, надо что-то делать как-то по-другому. И, короче, я так задолбался бегать, ну, всех убивать. Я думаю, я сейчас пробегу очень быстро в самый конец, и вот с теми 2 мужиками за ящиками я, может, что-то придумаю сделать. Я, значит, пробегаю в самый конец, они меня убивают все равно. Пробегаю еще раз, они меня убивают, но я потом пробегаю 3-й раз и понимаю, что я только что пробежал мимо всех, мне никто, ну, за мной никто не гонится. Короче, я как-то умудрился пробежать вообще, типа, незамеченным. Только эти 2 мужика, вот мимо них нельзя пробежать никак. Я рискнул, просто побежал на пролом, открыл дверь и прошел, короче. И я сел так и подумал, блин, а что, так можно было? Типа, не убивать никого и просто пробежать в самый конец? Меня это немного удивило, но я полез на YouTube, мне стало любопытно... О, как время быстро бежит. Мне стало любопытно... Играет ли кто-то еще в эту игру? И оказывается, что да, играют. Я нашел игрока, который... Я начал просто смотреть, как он проходил те же самые сложные моменты, как я, и я как-то втянулся в такое явление природы под названием спидранинг. Спидранинг — это когда люди проходят игры на скорость, очень-очень быстро. Выглядит это примерно вот так. Вот есть Twitch, там человек играет у себя дома на компьютере, стримит это все в интернет, присоединяется куча людей, вот как сейчас, они в чате ему пишут, типа, давай, молодец, мы в тебе верим. Я начал изучать немножко эту тему, и сегодня, собственно, расскажу вам подробнее чуть-чуть про нее. Значит, вот так вот выглядит, когда человек играет в игру, да, он все выглядит вот таким вот примерно образом. Слева находится специальная такая панелька, там есть мужик, который играет, он ставит такую камеру, она его, значит, показывает всем. Вот, и дальше идут разные вещи. Это название игры, уровень текущий, на котором он находится. Дальше, значит, примерно окончание игры, текущее время, всякие счетчики, и не видно, к сожалению, из-за индикации Ютуба, там, мировой рекорд текущий. Вот, оказывается, что люди в мире на скорость проходят игры, и у них есть даже рейтинги, они публикуют, как бы, рейтинг, там, кто лучше, кто быстрее прошел. Вот другой пример, здесь на скриншоте изображен человек, который играет в Марио. Марио в этом году исполнится 30 лет, вот именно вот этой версии Марио. И в январе этого года он побил очередной мировой рекорд, и у него, ну там, короче, прошел Марио быстрее. Вот, собственно, видите, радуется. Тут он такой еще сидит, не подозревая даже, а тут он такой, типа, ё-моё, типа, неужели получилось? Вот. Это не какая-то нишевая вещь. Ну, это нишевая вещь, эти все спидраны и мировые рекорды, но даже Википедия про все это прекрасно знает, и там есть все, например, игры Марио, где расписано, какие текущие рекорды по каждой игре. Но, кроме того, есть еще специальный сайт, на него можно прийти и посмотреть текущие рекорды всех людей. Видите, напротив каждого рекорда есть там значочек с видео, можно нажать посмотреть, как вообще это происходило. Вот. Тут есть своя особая механика, значит, рекорды, тут есть как бы специальные категории, типа люди соревнуются в разных категориях, да, то есть... Ну, другой пример, другой игры Марио. Перед нами, у нас на скриншоте видно рейтинг игроков, которые собирают специальные звезды. Там, значит, 120 звезд в игре, и они на скорость бегут, собирают все звезды. И вот, например, у нас сейчас выбрано 120 звезд, видно, что человек 1:40 играет, чтобы там, собрать все эти звезды. Вот другой вариант, когда нет звезд никаких, 6 минут всего лишь. Ему нужно, чтобы пройти всю игру до самого конца.
Вот. Этот сайт называется Speedrun. Он выглядит, стартовая страничка вот так. Там куча всего интересного, можно зайти посмотреть. Там есть много-много-много игр. Там 300 тысяч пользователей, больше миллиона сабмишенов, и можно найти что-нибудь для себя. Вот, например, есть Diablo, моя любимая игра, одна из любимых. Ей 20 лет исполняется в следующем году. Люди до сих пор в нее играют. И, видите, тут гораздо... Блин, я... Короче, ничего не успею рассказать, но и, давай так, Вова, ты меня перебивай, когда это станет очень скучно. Давай, просто... закинчу. Да. Значит, бежим дальше. Это мы все пропускаем. Есть Doom. Doom вышел 2 недели назад, чуть-чуть меньше. Почему я его сюда добавил? Это интересно, потому что Doom только-только-только вышел. Если мы будем смотреть... И сейчас прямо люди находят стратегию, тактику о том, типа, как его проходить очень быстро. Всего лишь за 5 дней, например, сократили там, скорость прохождения в 2 раза. Просто смотреть за таким очень-очень интересно. Среди рекордов есть такой так называемый престиж, то есть рекорды, которые из особой категории игр, которые пройти очень быстро, это очень-очень престижно. 1 апреля, позавчера буквально, человек один побил рекорд в одной из игр Марио. Обратите внимание, как бы, какой сильно это отклик среди людей как бы, имеет. Вот. Особые, некоторые рекорды, они настолько годами остаются, и их настолько там у них такая богатая история, что про это снимают видео. Вот, например, есть видео про то, как люди играют в гонку, и на протяжении, по-моему, 10 лет они находят одну трассу. Они проходят одну трассу. Это самая первая трасса в одной из версий TrackMania. Они ее проходят на протяжении 10 лет и каждый раз умудряются какую-то там тысячную секунды как бы улучшить. Вот. Удивительно. Это с комментариями человека, который очень сильно в теме, он объясняет, как это все выглядит. Это удивительно интересно. Сама комьюнити, она обширная, на Reddit много пользователей, но есть во всем этом, во всей этой комьюнити практически такие свои, знаете, олимпийские игры. Есть такой огромный ивент, проходит каждый год, он должен был проходить через неделю. Его, видите, отменили. Они через неделю, да, через... Короче, его отменили. Но это очень престижное событие, на которых игроки соревнуются. Вот, например, у него есть... Все эти соревнования не записаны на видео, выложены на Ютубе, можно пойти посмотреть. У канала 800 тысяч подписчиков. Эта цифра, это число нам говорит о том, что это не такая уже нишевая вещь, есть много поклонников такой штуки. Попасть туда очень тяжело. Вот, например, тот человек Энтони, о котором я говорил в самом начале, он 10 лет пытается каждый год отправлять сабмишн. В этом сабмишне он описывает, почему он достоин участия в таком престижном ивенте. Сабмишины эти очень интересно смотреть по той причине, потому что они, Энтони и прочие люди, они очень объясняют подробно, как они играют, почему у них получается быстро, в чем сложность игры и так далее. Пока эта игра как бы не на, ну, нету такой олимпийской, как бы нету ее в списке официальных игр, которые принимают этот ивент. Значит, выглядит это примерно следующим образом. Когда человек попадает на ивент, видите, он садится, за ним аудитория, они вместе с мужиком каким-то, ну, типа его другом, они играют, он сам играет, друг комментирует. Это очень интересно, потому что они очень расслабленно, они все знают, они просто рассказывают людям, которые вообще как бы не в контексте, вообще не понимают, что происходит. Это очень интересно смотреть. Другой пример, это совершенно поразительная вещь, но оказывается в Sims 3 люди тоже играют на скорость. Sims 3 — это такая игра, где люди строят семьи, может, помните, с детства в школе там девочки играли в классе, у кого-то наверняка в такое. Ну, я тоже играл, ладно, ничего. Что... Короче, это совершенно, совершенно улет какой-то, потому что там ее нельзя пройти, по сути, но можно найти, как бы себе особые челленджи ставить и их достигать. На этом скриншоте 2 взрослых мужика сидят, играют в Sims 3. Это игра, которая вышла, ну, мне кажется, наверное, году в 2002. Это очень-очень давно. По миру существует, оказывается, комьюнити людей. То есть это 2 каких-то чувака, представляющие польское комьюнити, приехали куда-то, значит, в США, наверное, играть. И они сидят, они комментируют на хорошем английском, комментируют, что они делают, там, что там будет происходить. Это просто смешно смотреть, на самом деле. Вот. Другая интересная штука связана с тем, что некоторые спидраны, их комментируют, их ставят разработчикам игры, разработчики игры просто в шоке. Они, вот здесь 3 разработчика Half-Life, они сидят и видят, как этот человек, он проходит на скорость все уровни, там, пропуская целые огромные локации, и они просто, у них до речи отпадают, они говорят, боже мой, да мы рисовали там 3 месяца ее, а он только что ее пропустил за 1 секунду.
Вот это довольно, мне кажется, интересно. Вот. Но для меня это, знаете, все-таки мне это очень нравится, потому что это учителя впечатляет, и люди, которые играют, если посмотреть какой-то спидран, у них все очень гладко, они обходят все углы, убивают всех с одного выстрела, и это просто захватывающе. Я человек с бэкграундом в музыке, я это сравниваю с тем, что человек, что ты выходишь на сцену и полтора часа играешь какую-то пьесу без остановок, без единой ошибки, без помарочки, вот на одном дыхании. Это ровно то, что происходит на этих всех видео. Если я не призываю никого играть в такое, потому что не делать так, потому что это, на это уходит очень много времени. Этот Энтони, он побил рекорд в очередной раз, он плакал в самом конце, он говорит, у меня 5 лет ушло, чтобы побить рекорд в этой вот в Last of Us. Я предлагаю тем, кто хочет как-то отвлечься совершенно от работы, от каких-то забот повседневных, поиграть во что-то. И есть такой прекрасный сайт, называется How Long to Beat. Здесь собирается статистика по тому, сколько в среднем нужно потратить время, чтобы пройти игру. Поэтому, прежде чем выбрать какую-то игру, вы можете посмотреть, готовы ли вы инвестировать в нее там, это время. Это, по-моему, это очень удобно. Те, кто не любит играть, но любят, ну, программисты любят посмотреть в чем-то, то есть прекрасный плейлист на Ютубе, где люди, разработчики, геймдизайнеры рассказывают о том, как они разрабатывали старые игры. Именно технические проблемы обсуждают. И там есть и Цивилизация, и Сид Майер дает интервью, и даже интервью создателя Принца Персии, где он объясняет, как он делал анимацию в 89 году, когда это вообще еще непонятно было, как делать. Это все. Вот, все. Что у меня, наверное, в 2 раза больше или в 3 раза больше времени. Дякуємо, Женя, дякуємо дуже. А ну, хлопці, ракеток в чат накидайте, Жені, за такий огонь доповідь. Я з цього запогідний, навіть вчені рекомендують в теперішній період кризи, коли всі вдома лежать, сидять, стоять, хто як уже. Саме не пробувати себе форсити себе через не хочу себе ніби змушувати, ніби я повинен цей час дуже корисно використати, вивчити мову чи книжку прочитати, а там на вулиці люди помирають. Ні, насправді цими дурницями зараз не потрібно займатися, хоча, ну, тут кожен сам за себе якби приймає рішення. Просто в кризовий момент це насправді дурниці. А от навіть вчені радять просто пограти в комп'ютерні гри, і комп'ютерні гри теж мій вибір. Так що хай-файв. Спідран – дуже цікава тема. Я колись був в шоці, я бачив, як чувак пройшов перший Half-Life за 15 хвилин, а в мене колись на це пішло 1.5 місяця. Я такий, типу, що, 1.5 місяця, 15 хвилин? Блін. Окей, дякую, Женя, дуже дякую, як знову ж таки, за суперзахопливу і емоційну доповідь. Не знаю, як тебе так виходить. Дуже сильно, бачу, так цим захоплюєшся, і це класно. Да-да. МОЗ, на днях я прочитав новость о том, что МОЗ, Всемирная организация, она заявила, что да, игры можно играть, мы теперь одобряем. Сидите дома, играйте в игры. Поэтому да. Это, мне кажется, это показатель. Тому читать книжки не, грати доту, та. Так. Я жартую, хоча ні. Наступним до мікрофону запрошується не менш шанований в еліксір-кругах інженер, професіонал своєї справи. І, наскільки я бачив, володар шикарної бороди – Антон Міщук. Дякую, Володя. Так, включайте. Чути мене добре. Стрім мій зараз буде шаритись. Давай. Так, все видно, прекрасно. Так. Супер. Так, я теж собі, до речі, прикупив Call of Duty Warzone. Дочі ж не прикупив, а скачав. Він безкоштовний. Щоб якось трошки тримати себе в формі. Отже, про що я хочу швидко сьогодні розказати? Про штуку, якою я зацікавився декілька місяців тому, наразі виглядає цікаво, ще сильно глибоко не копаю, але поділюся просто тим, що є. Ми такі матьорі розробники, інколи можемо сказати, чи хтось пише хороший код, чи хтось пише поганий код. Але ці всі штуки дуже суб'єктивні, як ви розумієте, та все залежить від того, хто який код писав і хто який код бачив. Відповідно, ідея в тому, щоб якось спробувати придумати якісь метрики чи щось таке, щоб можна було, скажімо так, об'єктивно оцінювати, наскільки хороший чи наскільки поганий код. От, відповідно, пару слайдів я про це створив. Про що ви, можливо, вже всі чули, це про такі тулзи для статичного аналізу коду, як типу Robocop в Ruby чи Credo в Elixir. І ці тулзи вміють визначати так звану cyclomatic complexity,
в межах певного там конкретного Ruby файлу, вони можуть сказати, наскільки там складна у вас функція чи складний метод. По суті, цикломатик комплексіті – це характеристика графу виконання програми, наскільки складний цей граф. От тут на слайді я привів декілька прикладів, типу от як if виглядає, тобто є два розгалудження, цикл, відповідно, там стрілочки так йдуть. Ну, в різних таких простих кусках коду цей граф виглядає по-різному. І, відповідно, ця характеристика достатньо просто рахується, є для неї формула. Я не буду тут коментувати, ви потім це все передивитесь детальніше, зможете почитати, я там лінки в кінці теж залишив. Тобто, якщо, наприклад, якась така дуже проста програма, по суті, тут вхід в програму червоний, тут якийсь цикл є, курсор вже ж мені видно, правда? Далі йде якийсь там if condition, скоріш за все, тут, типу, або туди пішло, або сюди, і програма закінчилась. І от цикломатик комплексіті такого коду 3. Це, типу, якби окей. Здається, в робокопі по дефолту стоїть cyclomatic complexity 5. Якщо більше, ніж 5, то він видає warning. Відповідно, і таку метрику дуже просто вводити на рівні певного методу чи певної функції, і інколи ще вводять її на рівні класу і модуля. Робокоп, наскільки я знаю, він рахує тільки в межах певного методу, тобто про клас він нічого не скаже, але це не точно, може щось таке вже і прикрутило в робокоп. Але це занадто просто. Тобто аналізувати один там якийсь файл чи один метод – це занадто просто. І ідея подивитися трошки більше, подивитися вже не на конкретні там модулі і класи, на конкретні компоненти аплікації, чи навіть на аплікацію в цілому. От. І, відповідно, якщо ми будемо дивитися на аплікацію в цілому, то що може бути компонентами, що може бути елементами цього графа, який ми хочемо розглядати? Для об'єктно-орієнтованої мови програмування тут все логічно. Нодами мають бути класи, а між тими класами між тими нодами мають існувати вершини, якщо об'єкт одного класу викликає якісь методи об'єкта іншого класу. Ну, там можна ускладнювати, ці зв'язки можуть тримати вагу, наприклад, якщо там багато методів викликається, то більша вага, якщо менше методів, то менша, але в самому простому кейсі саме так. Ну, а для функціональної мови програмування тут ще простіше. Фактично, модулі це будуть якби ноди того графа, а зв'язки між... Якщо якась функція з одного модулю викликає функцію з іншого модуля, то, відповідно, існує цей зв'язок. І, відповідно, є така тулза для Ruby Community, дуже приємна, називається RubeBrowser. І от я якраз зараз покажу, що той RubeBrowser може. Наприклад, для дуже простого коду він намалює такий граф. Це просто показати, що тут вершини, що тут ребра. Тобто два класи А і Б, клас С використовує клас А і Б, і, відповідно, на графі ці всі класи можна побачити. Якщо зробити трошки складніший код, от, наприклад, так виглядає граф коду самої тої аплікації, самого того джема RubeBrowser. Тобто декілька класів, достатньо прості зв'язки між тими класами. А отак, наприклад, виглядає граф для репозиторію рельсів на даний момент. От буквально 2 години тому я запустив і намалював цей граф. Тобто тут, звісно, він дуже зумовлений, тому що тут тих нот тисячі. Я забув порахувати, але мені здається, що десь в районі 40 чи 50 тисяч нот. От, відповідно, з допомогою того RubeBrowser можна такі графи будувати, можна їх візуалізувати. Ну, але для того, щоб якісь вже створювати метрики на основі того, треба буде трошки почитати розумних книжок. Зараз дуже популярна така наука, як Network Science, яка якраз займається вивченням всяких різних мереж, тобто дуже великих графів. По суті, Network – це і дуже великий граф, і різних характеристик того графа. Відповідно, почитавши ці книжки, ви можете вибрати декілька дуже цікавих метрик, які показують, як наскільки складний чи простий є граф, які там зв'язки існують і таке інше. От, а відповідно для тих, кому це здається дуже складно, можна цей RubeBrowser просто використовувати для того, щоб розбиратися з вашим існуючим кодом або розбиратися з кодом якимось новим, який вам треба, наприклад, дослідити, коли там новий проєкт прийшов чи щось таке.
І насправді той рубраузер одразу готує HTML-інку, яку можна відкрити в браузері, і її потягати. Можна позумити туди-сюди, можна кожну ноду окремо поклікнути і поводити так її. До речі, оці червоні лінки одразу показують, що є якась циклічна залежність. Тобто, бачите, цей клас залежить від цього, цей від цього, цей знову від цього. Це, типу, якби погано. І плюс ще до того в цій всієї тулзи є така можливість, ви можете запустити окремо сервер, веб-сервер, і дивитися, як ваша програма, як ця програма, як виконання програми виглядає на тому графі в реальному часі. Тобто ви, наприклад, в Redis запускаєте реквест і можете бачити, як кожна окрема нода там підсвічується, залежить від того, який кусок коду зараз виконується. От. Це наразі все, що я хотів розказати. Я залишу лінки на те, де ви можете подивитися, почитати трошки більше і поцікавитись цією темою. Це все. Дякую вам. Браво, браво, Антон. Це щось неймовірне, цей рубраузер. Для мене це просто відкриття. Я не знаю, як воно швидше на очі не попало. Це вже якась стара штука, чи це десь недавно появилося? Достатньо стара, насправді. Я теж не знаю, чому я про неї до сих пір не чув, але штука насправді класна. Просто хоча б подивитися, наскільки корявий ваш проєкт. Тобто, якщо там такі меси, все червоне, то це якби об'єктивно, скажімо так, показує, що не все так добре. Знаєш, що деякі люди чому не хочуть проект на Robocop? Вони не хочуть додати Robocop в проект, вони не хочуть знати правду. Так, я знаю. Типу, ніхто не хоче знати, що він жорсткий гавнокодір, а тепер в нього є інструмент, який зможе ще і візуалізувати кривізну його рук. То якби тусовий, якби туза на проект. Але прямо взагалі огонь. Круто. Я вже пробую десь півроку збудувати інструмент для обмеження, що ти ніби хочу на проєкті задати правила, що тільки ці моделі можуть з тими спілкуватися, а ці з цими не можуть спілкуватися. І я думаю, що цей рубраузер буде прекрасним доповненням, тому що якраз не вистачає дуже сильно візуалізації в цьому проєкті. Невірно, дуже тобі дякую. І будемо знову раді бачити на півроці. Перед останнім, тому що в нас залишилося два спікери, ще не так довго, хто там вже не витримує і нетерплячка сильна. Хоча, знову ж таки, класно, коли піврак проходить онлайн, бо можна ходити в туалет, якби не чекаючи перерви. Наступно до мікрофону запрошується Антон Міщук. Антон, включайся. Запроси наступного, я щойно вже виступав, Володя. Ой, перепрошую, боже. Василов Олексій. Олексій! Олексій, включай мікрофон. Олексій, скористався моєю порадою. Да. Камеру включиш? Так вона включена. А чому тебе не видно? А ну. Спікер. Ох, Олексій, привіт. Васильєв Олексій. Мені зробили початку в листі. Олексій, привіт. Скажи, то той самий мікрофон, в який ти РВПОД записуєш? Так. Да. Як справи? Ти щось схуд слухай. Ні, такі самі. Ти просто бачиш тільки голову. Тут просто на фоні Жені Пірогова ти схуд. Женя? Так. Добре, давай, жги. Я принес немножко Руби, не знаю, в тему, не в тему. Руби комьюнити, вроде бы. Мы же вроде рубисты. Вот. Ну, в основном у меня советы по поводу как развернуть... Ну, определенные советы, с которыми мы столкнулись, и что у нас происходило с NK вон на продакшене. То есть у нас как бы... Начались, скажем так, когда его разворачиваешь, вроде бы все хорошо, пока в какой-то момент ты не понимаешь, что у тебя неожиданно лежит продакшн, и во всем виноват как раз веб-сокет. Вот. Ну, это быстрая презентация, которая объясняет вообще, зачем NK был. То есть, я думаю, если коротко, все знают, что в рельсах есть Action Cable, который предоставляет веб-сокеты, но есть его попытка замены на NK Cable по причине потребления памяти. Также по причине того, что поддержка коннекшенов, то есть на сегодняшний день на рубях мы держали WebSocket сервер, и это не очень оптимально ни по памяти, ни по CPU, ни по количеству клиентов, которые ты хочешь поддерживать, поэтому лучше переключаться, если нужен WebSocket на рельсах, то используйте Anycable. Тем более, если там есть две версии, на Erlang'е и Go, то лучше использовать Go-шную, потому что Erlang'овская, я думаю, к первой версии будет прикрывать. Она, никто ей не пользуется.
Вот. Если коротко, в чем начинается первая интересная штука, когда разворачиваешь по сравнению с Action Cable и AnyCable, это то, что у тебя неожиданно появляется отдельный WebSocket сервер и отдельный RPC сервер, который получается, то есть тебе кроме того, чтобы свой веб-сервер надо крутить, тебе еще надо рядом крутить еще два сервера, за которыми надо также мониторить, смотреть, чтобы они не упали. То есть схема определенно выглядит тут выше Action Cable, ниже AnyCable. Ну, упрощенная схема. При этом, как мы видим, WebSocket сервер отдельный, и он общается с RPC-шным, то есть упрощенная схема выглядит как-то так. То есть клиент общается с WebSocket, тот общается с RPC-сервером, в котором частично он бутит рельсу, и есть еще вот отдельная рельса, которая там может общаться с Redis, а Redis уже передает команды на WebSocket. Если посмотреть внимательно на эту схему, тут сразу видно определенные проблемы, о которых рассмотрим дальше. То есть первая проблема — это то, что поскольку это RPC-сервер, у вас нет RAC-middleware, то есть про такие вещи, как, например, warden middleware от девайса, можете забыть, вам придется это все ручками самим добавлять, дописывать, то есть этого нету. То есть, например, если у нас там в проекте где-то использовались, например, сессии хранения в Redis, и мы привыкли использовать гем, который вроде бы middleware это все вычленяет, то в данном случае при использовании, если мы хотим ту же самую сессию получить WebSocket, нам приходится чуть ли не реимплементнуть кусок протокола. То есть это надо помнить, вам придется, возможно, что-то мануально руками добавлять, если вы хотите то же самое. Вторая проблема, которой тоже можно столкнуться, это то, что такие методы, как stop all streams или там кого-то отключить от WebSocket из сервера, оно пропадает. Скажем так, не то, что пропадает, методы есть, но они ничего не делают. То есть вы их можете спокойно вызывать на бэкэнде, и они как бы скажут, все хорошо, но в реальности ничего не произошло. То есть первая, например, проблема, которую можно очень сильно столкнуться лбом, это то, что если начнут у вас неконтролируемо подключаться клиенты из-за какой-то ошибки, потому что внутри JavaScript-кода есть попытка ретрая, и он может создавать новые коннекшены, то можно произойти так, что у вас какой-то клиент генерит огромное количество коннекшенов, и вы не знаете, как его отключить на сервере. То есть он просто вот, если вы будете пытаться его как-то там... То есть единственный вариант, как его отрубить, это или отрубить сервер, или просто переместить куда-то в WebSocket, или потушить WebSocket сервер. То есть другого варианта его как-то остановить будет тяжело. Ну или второй вариант, вы можете что-то в JavaScript воткнуть и с ним общаться. То есть в JavaScript по WebSocket что-то докидывать, говорит, ты не мог бы сам себя потушить. Вторая проблема, которая... И следующая проблема, с которой вы можете столкнуться, это то, что Active Record объекты, которые используются в каналах, в коннекшенах, в идентификаторах, они не... они как бы не кешируются, это недолго живущие объекты, которые мы привыкли в рельсах, когда вы там пишете собака, что-то, два пайпа равно так-то, и вы уже ожидаете, окей, я это закешировал. В RPC как раз сервере такого не происходит. То есть какой-нибудь current user, которого вы там по привычке взяли, он всегда будет внутри AnyCable, это current-user.reload. В чем проблема такого возникает, я думаю, многие понимают, это то, что любой вызов, любой connection WebSocket, это постоянное, возможно, если вы так написали код, это он бегает в базу, бегает в Redis еще, возможно, куда-то. То есть это надо учитывать. Мой совет по возможности не использовать базу. То есть если у вас есть WebSocket, вам надо какие-то каналы, которые секьюрные, должны быть как-то секьюрно отключены, просто в базу положить какие-то варианты типа хэшей и просто... В данном случае на фронт сбрасывать этот хэш и говорить подключиться на хэш. А внутри на бэкэнде уже на WebSocket не проверять хэш, просто вы знаете, что сам WebSocket запишет только по хэшированному каналу, а значит, тяжело надо подобрать этот канал. То есть никаких primary ID-шек, ничего такого не использовать даже в WebSocket каналах. Ну и, как я говорил, проблема с отключением remote клиентов, это достаточно, может быть, тяжелая боль. А следующее — это тюнинг системы. То есть, поскольку появляется WebSocket, вам надо сразу думать, что у вас и на Nginx Max Workers должно быть поднято, и количество возможных открытых файлов, сокетов тоже должно быть достаточно быстро поднято на системе. Также, поскольку это WebSocket, это TCP, то есть он работает как по TCP протоколу, и у него нету какого-то как HTTP Keep Alive. То есть у TCP есть свой Keep Alive, который по умолчанию на многих Linux-системах 2 часа. То есть получается, если клиент, например, открыл у вас таббинку, вы его подключили по WebSocket, и он вместо того, что там каким-то методом отключиться, просто закрыл таббинку, то TCP-сокет остается жить еще 2 часа, и только потом его система убьет.
Поэтому, если вы не хотите, чтобы у вас произошло мгновенное переполнение мертвыми, уже не живущими этими, то надо тюнить параметры ядра и выставлять, чтобы keep alive, ну, как бы, убивал его быстрее. И такая есть еще штука, TCP TVReuse. Это специальный параметр, который часто, кстати, рекламируют для high-load систем, который обязательно выставите единичку. Это вам поможет переиспользовать мертвые... То есть этот параметр пытается переиспользовать уже закрытые TCP-коннекшены под новые, ну, чтобы их заново не порождать. А проблема в том, что если вы будете находиться, и очень часто ваш WebSocket находится еще за каким-то балансировщиком, это может привести к проблеме то, что у вас WebSocket начнет течь. То есть течь имеется в виду, что на том же Nginx и WebSocket у вас просто начнется не закрываться полностью connection из-за этой проблемы, и в конце концов Nginx в какой-то момент, потому что Гошка то выдержит, она сколько угодно, наверное, съест, в какой-то момент вы упретесь в количество максимальных воркеров, как у нас на некоторых системах, мы уперлись в 30K WebSocket'ов, и Nginx просто в один момент просто перестал отвечать, сказал, я всем занят, у меня большое количество 30K коннекшенов, поэтому я занят. Еще один совет, это уже больше с JavaScript-овой точки зрения. В чем основная проблема? Если вы используете WebSocket, вы часто просто берете код, пишете JavaScript, и как бы все отлично, все работает. Проблема работы WebSocket заключается в том, что если у вас есть ну, ваше приложение, вы его открываете в браузере, и если ту же самую страницу открыть еще в 30 табинах, то это породит 30 одновременных WebSocket коннекшенов. Потому что каждая табина это будет как отдельный инстанс, и он породит отдельный WebSocket connection, что как бы не очень возможно хорошо для вашего веб-сервера. Потому что его ваше приложение могут использовать разными вариантами, и как бы у вас будет один кастомер может генерировать сотни, две сотни, ну просто открывая табинки, такой себе мини-DDoS. Вот. Чтобы этого избежать, один из вариантов решения проблемы это использовать такую вещь, как Shared Worker. Shared Worker — это аналог веб-воркера, если кто-то с ним работал. Разница заключается только в том, что он шарится на весь инстанс браузера. То есть если у вас открыто несколько табинок, Shared Worker все равно существует только один по имени, потому что вы его инициализируете, и вы, получается, с ним одним работаете. То есть идея заключается в том, что вы инициализируете connection не на странице, а внутри Shared Worker и общаетесь с Shared Worker по поводу вашего WebSocket connection. Понятное дело, он не закроется, если не закрыты все табины приложения. То есть, если вы закроете только одну, Shared Worker продолжает жить, если хотя бы одна табина жива. Ну и, понятное дело, использовать еще такие вещи, как, например, Visibility API внутри браузера. Visibility API — это API-шка внутри браузера встроена, которая позволяет понять, браузер ушел уже с вашей страницы сайта на какую-то другую, но табинку оставил открытой, потому что есть большое количество людей, которые не закрывают табинки, у них браузер засран табинками, и получается, на вашем сайте он постоянно держит WebSocket Connection, потому что WebSocket Connection не тротлит страницу, если он активный и открытый. Браузер не может затротлить эту страницу, set timeout выставить меньше, и поэтому ваша задача, вы можете поставить Visibility API, что если он не вернулся в течение минуты, например, прикрыть WebSocket Connection, и страничка начнет активно тротлиться. А если он вернется, то вы просто его подключите назад по WebSocket. Единственный минус Shared Worker использования — это то, что он не работает в Safari. То есть с этими пользователями придется делать что-то другое повеселей. На этом у меня все. Дякую, Олексій, як завжди, супертехнічно цікаво, деталь така дуже класна, та аплодисменти всі будуємо. Люди в чаті, ну накидайте, будь ласка, мікрофончиків Олексію в чат, щоб він бачив, що ми його підтримуємо. Ми всі слухаємо твій RVPod, для багатьох піворакерів це взагалі єдине джерело, з яке надізнаються новини про Рубі, от настільки вони ліневі, що самі читати статті. Але от багато хто пише, каже, о, голос знайомий, ще відео не видно, але по голосу тебе впізнають. Тому дуже дякуємо тобі. За те, що підтримуєш піврак, за те, що небайдуже, за те, що долучаєшся, і за те, що все, що ти робиш, це дуже цікаво, це дуже цікаво слухати. Особисто я репот слухаю не через те, що ти скажеш, там, о, якась там Ліба нова вийшла, і там, ну, якби Ліба вийшла, це в Твіттері можна прочитати, але саме твоя думка про то, аналітика, що тепер відбулось, для чого це Ліба вийшла, або для чого ця зміна відбулася в якомусь фреймворку чи інструменті. Оце дуже важливий експірієнс, який, дай Бог, і всі будемо такі прокачані. Окей. І останньою на сьогодні, але не останньою взагалі, до мікрофона запрошується людина з глибоким знанням алгоритмів, з ідеальним володінням англійської мови. Реально, вона, коли англійською говорить, хочеться б ще закрити рот і ніколи більше не казати нічого більше англійською мовою. Запрошуємо і обнімаємо Іру Заєць.
Привіт, привіт. Я хотіла сказати, Аня, я дуже тобі заздрю, я бачу, що в тебе вино вже різних кольорів, здається. Я не знаю, як я про це не подумала, але так що дуже класно. Всім привіт, мене звати Іра, я розробник, точніше, я була розробником, я вже 8-й місяць безробітна. Власне, так сталося, що на минулому проєкті робочому, який вела 6 або більше років, здається, я дуже перегоріла, і в один момент мені стало дуже важко робити роботу, настільки, що мій мозок навіть відмовлявся читати робочу пошту, треба було робити над собою там надзусилля. Я до того, як це сталося, не знала, що таке вигоряння, не знала, що так буває. Але мені дуже подобався мій клієнт. Я була єдиним розробником на проєкті, тому перед тим, як мені піти з проєкту, нам треба було наняти нову команду і передати знання. І з різних причин це зайняло приблизно 6 місяців. Тобто я повністю вигорівши, мені довелося ще працювати приблизно півроку. Я, до речі, нікому не рекомендую, коли вигоряєш, треба відпочивати, але от я такий вибір зробила. І мені було дуже важко працювати той час, і багато є всього в інтернеті, в книжках про прокрастинацію, але для мене спрацювала одна штука, яка дозволила мені ці 6 місяців просто адекватно робити свою роботу, і я хочу нею поділитись, тому що мені здається, зараз багато хто застряг в трохи незвичному для них робочому середовищі. Можливо, там за стіною хтось на фортепіано грає, хтось робить ремонт, в когось діти бігають, і трохи важко сконцентруватися. Тому якщо комусь це допоможе, я буду дуже рада. Я зараз зашарю свій скрін. От. І покажу, що я роблю, коли до мене заходить якась задача, яку мені потрібно зробити, але я абсолютно не хочу її робити. Навіть не хочу вникати в контекст. І мені здається, що будь-який серіал на YouTube – це набагато краще зараз рішення, ніж сідати на 3 години і напрягати мозок і робити роботу. Я відкриваю Trello, хоча, в принципі, можна будь-який софт, це просто дуже швидко. І створюю карточку для цієї задачі, якось її називаю, тоді відкриваю. І в Trello є ця функція, яка називається чек-лісти. І я таким чином планую, я стараюся з своєї голови все, що я знаю про ту задачу, розписати в вигляді послідовності кроків. І суть в тому, що я стараюся в цей момент не читати імейл про цю задачу, не заходити в Jira, не читати реквайрменти і не дивитися в код, тому що мій мозок от активно тому противиться, і я не хочу працювати, а писати план – це ще не працювати. Мій мозок окей з тим, щоб написати план, бо я люблю писати списки. І я роблю списочок, який називається «Підготовка». І так як я розробник, то дуже часто першим мій крок – це буде створити гілку в Git для цієї задачі. І я так і пишу. Я пишу «Create Git Branch». І це трохи смішно, тому що приблизно надрукувавши таку саму кількість букв, можна зразу вже створити бренч в Git в терміналі, замість того, щоб про це писати в Trello. Але робити гілку в терміналі – це вже робота. А мій мозок дуже боїться робити цю задачу, тому я кажу, що пишу про це в Trello, тому що ми ще над цим зараз не працюємо, ми тільки плануємо. І швидше за все мені прийдеться знайти імейл від клієнта про цю задачу і, можливо, навіть оформити його в Jira як тікет. І, напевно, в цей момент я буду готова приступати до девелопменту, тому я створю новий список, який називається «Девелопмент». І, знову ж таки, я не буду дивитися зараз в код, щоб уявити, як робити цю задачу. Я стараюсь тільки офлоуднути з голови те, що я собі, як я собі уявляю, як ця задача буде виглядати. Можливо, щось подібне робила, можливо, приблизно уявляю. І кілька перших кроків, наприклад, в мене вже є в голові. Тому їх напишу. І в якийсь момент, напевно, я подумаю, що... І зараз там дуже багато коментарів. Я не знаю, може ви мені щось по суті пишете, може щось не видно екран або щось таке. Все ок? Не бачу коментарів. Окей, я тоді продовжу. Я пишу от перший... А що трапилося? Я перепрошую, в мене чомусь не реагує мій браузер на... О, все добре. І в якийсь момент я доходжу до ситуації, коли я перші кілька кроків записала, а далі що робити, я не знаю, тому що це буде залежати від того, що я знайду або побачу в коді. І тоді я так і пишу, заповнити цей план, fill the rest of this plan. І швидше за все я додам ще список, який називається testing notes, щоб додати його потім в Jira, що потрібно протестувати. І напишу навіть список, який в кінці буде виглядати, як створити pull request і мовнути тікет в статус code review. І на цей момент, коли я записала все, що в мене в голові було про цю задачу, я дивлюсь, по-перше,
мені не треба більше цього пам'ятати, воно вже все записано. По-друге, я дивлюсь на цей список, і перший пункт – це створити гілку в Гіті, в терміналі. І це така задача, над якою взагалі не потрібно думати. Ми її робимо за день дуже багато разів. І коли я дивлюсь, мені прямо от хочеться дуже часто відкрити термінал і таки зробити просто цей Git branch і викреслити зі списку, щоб воно вже тут не висіло. І коли я це роблю і викреслюю, включається інша штука, яку називають ефектом Зейгарніка. Це то, суть полягає в тому, що наш мозок набагато активніше концентрується на незакінчених задачах, ніж на закінчених, і всіляко хоче довести їх до закінчення, наскільки це можливо. І дуже часто так буває, що наступні кілька задач теж достатньо прості, наприклад, знайти імейл і просто створити тікет в Jira. Після того, як я вже кілька з них викреслила, я вже знаходжуся 10-15 хвилин в контексті цієї задачі, і мені дуже легко продовжувати. Тобто, напевно, ви стикалися з тим, що дуже важко просто почати задачу. І в такий спосіб, не починаючи відразу роботу, а розбивши її на дві частини, перший – це планування, коли я зовсім не дивлюся до задачі, але в процесі я налаштовуюся на її виконання, мені дозволили тих 6 місяців якось відпрацювати, якщо це комусь допоможе, то я буду дуже рада. От. І в мене все, єдине, що я хотіла показати, я поки відбувалась конференція, мені Андрій Солишин, власне, зробив мемчик, бо він дізнався, що я без презентації, тому я поставлю його. Ой, не навантажиться. От, дуже класний. Дякую дуже, Іра. Хлопці, ну, обнімашу керівчат за такий підхід про те, як не займатися прокрастинацією. Ір, скажи мені, як тобі вже здається півроку займатися прокрастинацією від роботи взагалі? Ану, проті. Ой, на це мені теж Андрій зробив мемчик, секунду, зараз. Ой, я його не додала в презентацію, але зараз відкрию. Зараз, секунду. Чомусь в мене дуже повільно працює. Отже, Хайвей в нас говорить, що мені треба відпочити, але я записалася на курс від Стенфорду по Data Science, і він мені зайняв 3 місяці фултайм замість того, щоб відпочивати. А потім я перекладала книжку дитячу про програмування, а це взагалі був дуже великий челендж, і тому в мене таке враження, що я навіть не встигла оглянутися, коли пробігли ті 7 місяців чи 8. Не просто книжку дитячу для програмування, а Іра переклала книжку, яка буде називатися Ruby для дітей. Хто знає серію Python для дітей, JavaScript для дітей, не дай Бог. І буде тепер Ruby для дітей. Іра самотужки, з допомогою, звичайно, ще учасників спільноти, але в основному весь переклад зроблено був нею. Це просто титанічна праця, за це в чаті і окремих респект, і окремих обнімашок. Давайте побільше обнімашок. Дякую дуже. Насправді для мене було дуже важко. Це трохи не мій тип, напевно, роботи, але я дякую всім, хто допомагали. Реально дуже багато підтримки було за той час. Я дякую всім, хто долучився сьогодні. Я хочу сказати, що ми збираємо донати. Ми збираємо донати. Зараз я включу Софію, і вона оголосить, скільки ми вже... я можу тебе розм'ютити. Сама. Я можу розм'ютити. Ми тут одного м'ютуємо, розм'ютуємо. Я тебе заспойтлайтив. Давай, розкажи нам, скільки ми вже зібрали грошей за час півроку. Так, знаєте, тут маємо всі дружно зараз взяти ручки і у поверхню столу зробити таку барабанну дробь. А за час нашого сьогоднішнього етапу ми зібрали 4500. Ву-ху-ху! Але ще не пізно, якщо вам сподобався цей івент, ще не пізно сходити на сайт Піворака, на pivorak.com. В правому верхньому куті кнопочка Support Us, перейдете на iFrame від Wave4Pay, просто робите донейт. І всі донейти, які за сьогоднішній вечір, ми будемо перераховувати у фонд. Софія? Аня. Одне слово, будемо перераховувати у фонд, який допомагає. Зараз ми розм'ютили Аню. Крила надії. Ой, чекай, я вже м'ют туди-сюди. Там, насправді, ще раз хочу нагадати, що ми сьогодні нашою подією підтримуємо фонд «Крила надії» і пересилатимемо всі кошти, які ми зібрали на вечір. Ось тут є звіт. Насправді, за час останнього боротьби з коронавірусом вже зібрали понад 3 мільйони, і ми давайте докинемо наших хоча б 10 тисяч. Пробуємо, постараємось. У нас сьогодні було близько 70 людей, навіть якщо майже кожен отримав по 100 гривень, у нас більшість донатів було по 200 сьогодні. То вийшло дуже круто. І дуже дякую всім, хто сьогодні доповідав. Я неймовірно рада, що вдалося зібрати стільки людей. Софія казала, Іра казала, що завжди, що в мене є воно, там в мене там є супорт команди, яка під нас другий келих.
От, і закрутити. Я дуже дякую кожному, хто долучився. Я дуже дякую спільноті. Для мене це просто якийсь активний показник того, що ми можемо об'єднуватись навіть в такі складні часи. Дуже дякую кожному спікерові, реально круто. Уявіть собі, ми придумали івент тиждень тому, а вже це п'ятниця, ми всі зібралися разом. Я вас всіх дуже люблю, я бажаю вам великого здоров'я. Ми підсумуємо фінанси всі за сьогоднішній день, за донейти офіційно ще в чаті. Всім-всім дуже дякую. Давайте накидаємо сердечок, якщо вам сподобалося, бо всі так цікаві. Я вам дуже-дуже дякую, вас дуже люблю. Бережіть себе, своїх близьких. Ми ще мріємо і плануємо в півроці, насправді, зараз. Перше, курси. І ми вже зібрали команду і вже переформатовуємо на онлайн-формат, який відбудеться цього літа. Це перше. Друге, ми є мрія позбирати в такому аналогічному форматі тих спікерів, які ніколи не могли доїхати до Піворака в онлайн-конференцію. Тому паралельно курсів команда працює над тим, щоб зробити все-таки конфу з крутими спікерами ще онлайн. І якщо вам такий формат підійшов, якщо він подобається, дайте про це нам знати. Якщо є ідея по покращенню, теж пишіть. Ми вас дуже любимо. Бережіть себе, лишайтеся веселими, здоровими і бажаємо вам в цьому карантині об'єднуватися, а не збожеволіти. Ми всі з вами. Окей, а відеозапис ми цього вебінару викладемо на YouTube-каналі Піворака, так що хто не встиг, зможе переглянути.